За 2 роки існування ОСББ Салтиківська зроблено чимало – від заміни труб до ремонту вікон. Та нині мешканцям дошкуляє дірявий дах, тож сподіваються на підтримку міської влади. В нас йде капітальний ремонт покрівлі з утепленням. І всі умови, які були предложені саме міською радою, нас влаштовують. Наш проєкт складає десь 550 тисяч. ОСББ «Заводчани» існує понад рік, проте досвід участі в конкурсі вже має, хоча й не вельми успішний. Ігор Єгоров, голова ОСББ типової «Сталінки», зауважує, що підготувати документи доволі складно. Нині чоловік сподівається про співпрацю не тільки на папері. Покрівля самотужки не відремонтується. Майже 2 роки відслужила ця кровля. Тому зараз ми хочемо за рахунок бюджету, щоб нам допомогли це зробити. Ми в минулому році брали в цьому конкурсі участь, але за того, що там деякі документи не врахувалися, ми не прийшли до участі. В цьому році вже так ретельно підготували документи. Кожну пропозицію окремо комісія розглядатиме впродовж місяця. ОСББ самі обирають підрядників, проєктантів та виконавців робіт. На даний час зареєстровано 60 конкурсних пропозицій, 60 учасників за будинки ОСББ. Згідно положення, які взяли на баланс, прийняли на баланс свої будинки і не приймали участі раніше у конкурсах та не отримували допомогу з міського бюджету. Бюджетом 2018 року передбачено 10 мільйонів гривень. Переможців, які отримають допомогу від міста, визначатимуть за певними критеріями. Найбільше шансів перемогти у учасників, у котрих найменша заборгованість по житлово-комунальних послугах, це перше. У випадку, якщо проєктною організацією присвоєна аварійність 4-ї групи, тоді ті будинки будуть проходити без конкурсу. Оголошено переможців буде в березні. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.